Сьогодні у виробничих майстернях професійного училища будівництва та дизайну учні знову освоюють перші навички майбутньої спеціальності. Перукарі, будівельники, зварювальники, швачки – все майже як до 24 лютого. Тільки у майстерні Лідії Литвінюк, що 33 роки навчає шиттю, момент початку війни залишився на класній дошці. Рано вранці подзвонила колега, що почалася війна, почали обзванювати дітей. Йому треба було, щоб батьки якось зустріли, забрали дітей, тому що… Бо вже їхали, і ця, що на дригалі, приїхали за нею батьки, вона дзвонить і каже, що нас обганяють танки. А далі учнівські швейні майстерні стали виробництвами з виготовлення такої дефіцитної на той час військової амуніції. По всім майстерням були люди, і волонтери, посторонні зовсім люди, і наші працівники. Тобто тут за машинами працювали і викладачі теоретичного навчання, і вихователі, і бібліотекарі. Тобто всі сідали, пробували, і з кожним виробом це було вже швидше і професіонально. Свій одноденний заробіток колектив училища витратив на придбання тканини, купили і швейну машинку для трикотажу. Їх можна прирівняти до героїв, тому що вони з першого дня всі вихідні працювали на своєму ентузіазмі. Працювали всі, хто міг дістатися до закладу. Очолила цей рух саме Лідія Литвинюк. Зірець стійкості, бо, на превеликий жаль, в перші дні війни на її долю випало дуже багато випробувань. І вона всім нам давала приклад цієї незламності. Вона жила там у майстернях, скажімо так, починається ранок з майстерні і закінчується, скажімо так, Лідія Миколаївна уходить останньою. Ну, я не знаю, можна це розказувати, але ні, чи ні, але так та вже склалося, що на початку березня був важкий період, і вона і з поломаною рукою, і, ну, але тим не менш була попереду всіх нас і настроювала на такий робочий позитивний лад. Більше 1000 підсумків для аптечок, 600 тактичних розвантажувальних жилетів, 1200 балаклав, шеврони, наліпки, поясні системи, чохли на каски, білизна. Проте своїми досягненнями не вихваляються. І директор у нас, ми всі шукали, як ті шить розгрузки, бо не знали, як з чого починати. Спочатку пробували, зараз вийшли вже, начебто кажуть, що в нас виходить. Мені тут цікаво один раз сказали, що ви приходили, працювали навіть з поломаною рукою. Ну, така, що рука ліва була поломана. Це ж неправда. Не заважає? Ні, абсолютно. Пані Лідія каже, працювали всі з ентузіазмом, шили заради життя. Маємо задоволення від того, що чимось допомагаємо, що якось потрібні, що чимось участвуємо в чомусь, в цьому, щоб закінчилося це все. І якщо воно хлопцям допомагає, а тим більше, якщо плитоноски і гарні плити їх оберігає, то тут навіть так же. Продовжуючи тепер вже разом з учнями відшивати амуніцію для військових, Лідія Литвинюк мріє, що після перемоги учні вийдуть на офлайн навчання, а такий досвід більше не знадобиться. Уже хочеться шити сукні, хочеться щось таке мирне шити, а це хай залишиться десь колись у минулому. Буде проекти, будуть. У нас є театр мод, мабуть, вам говорили, у нас там колекцій багато. Звичайно ж, одразу щось треба буде пошити, щось придумати. Щось мирне, гарне, красиве, українське. Обов'язково. Новини СТС.